Оновлений центр колективного користування науковим обладнанням з новітніх агротехнологій, лабораторія екологічного землеробства та природокористування відкрили у Сумському національному аграрному університеті. Завдяки фінансуванню Міністерства освіти і науки України ми маємо можливість сьогодні презентувати центр, в якому сконцентроване як високоякісне сучасне наукове обладнання, так і сконцентровані наукові кадри, які зорієнтовані на глибокі наукові дослідження, але пріоритетом це наукові дослідження для нас є, які витребувані і пішли у виробництво. Центр працює на базі СНАУ з 2018 року. Університет був одним із небагатьох, хто потрапив у першу хвилю створення центрів колективного користування науковим обладнанням на державному рівні. Цьогоріч було вирішено модернізувати базу центру та перенести його в нове приміщення, яке включає 4 сучасних наукових лабораторій, розподілені за функціональним принципом. Для нас дуже важливо, що є увага уряду до тих проєктів, які реалізовуються у нас на території Сумської області. Цей центр колективного користування, він є дуже важливим як для розвитку освіти, для розвитку аграрної науки і так само для розвитку бізнесу. Бо ми розуміємо, що це ті технології, якими будуть користуватися сьогодні і аграрії Сумської області, і в принципі України, плюс це можливості для такого експорту освітніх і наукових послуг, і це знову ж кошти для нас в регіон. В центрі знаходиться близько 150 одиниць основного та допоміжного обладнання на суму понад 15 мільйонів гривень. Окреме обладнання є унікальним для України. Знаєте, міністерству не соромно за те, як використані були гроші. Вразило те, що сьогодні в даних лабораторіях дуже багато молоді, яка сьогодні презентувала своє дослідження. Це також є знаковим, що керівництво допомагає молодим вченим утримувати ті наукові школи, де є вже здобутки певних старших поколінь. І особливо вражений від того, що дуже багато на сьогодні йде прикладних робіт, де є прикладний результат для безпосередньо для виробництва, для бізнесу. Гостям продемонстрували лабораторії хроматографії і спектрофотометрії, біохімічних досліджень, сучасних вегетативних досліджень, ПЛР-діагностики, науково-практичну лабораторію біотехнологічних досліджень інвітро, а також ознайомили з продукцією, що виготовляють на базі аграрного вишу. Найбільше мене вразило рівень співробітництва між керівництвом Національного аграрного університету, місцевою владою, бізнесом. Дійсно, створити такий об'єкт і формат взаємодії, тим паче в науковій сфері, в дослідній сфері, маючи декілька різних джерел фінансування в різний час, цей оркестр було точно складно об'єднати, і це великі аплодисменти тим людям, які брали лідерство над цим процесом. Ну і напрямки, які тут є, селекція, генетика, біотехнологія і ряд лабораторних досліджень – це те, що точно потрібно в 21 столітті розвивати. Критий зимовий полігон – це унікальний проєкт, який не має аналогів в Україні. Смарт-полігон площею 800 квадратних метрів є частиною Центру точного землеробства СНАУ. Мене вражає, що за скільки років став національним університетом, готує кадри для наших аграріїв. Знаєте, мене враження производить ті лабораторії, які вони робляться, так? Значить, і ту картоплю, яку вони вирощують, три урожаї получають. Ви розумієте, нам казали, що на Україні не можна два урожаї получати, а вони три урожаї получають. Ви розумієте, це наука движеться, у нас є професора. На смарт-полігоні проводитимуть заняття не лише для студентів-механіків, а й для майбутніх фахівців агрономічних і будівельних спеціальностей та для підвищення кваліфікації працівників агропідприємств з усієї України. Діана Писенка, Володимир Сурков, АТВ.